вітання, дорогі друзі. Суперліга Вторіс Талас. Для Вторіса це вже другий буде матч за сьогодні. Нагадаю, просто на всякий випадок, що Талас грає в салатовому, ну а Вторіс відповідно в такому темно-зеленому. Як бачимо, непоганий збір у обох команд. Щоправда, трохи складніше однозначно буде Вторісу після матчу з Сокером. Ну а для Кисляка це вже буде третій взагалі гра поспіль. Не знаю, наскільки допомогло йому те, що він брав участь в попередньому матчі. Та ні, я думаю, що якраз він дозірував свою нагрузку, і в якийсь з моментів там навіть пропала мотивація. Сьогодні дві ігри, ми напоминаємо, у Вторіса, і це якраз вторая. Талас зібрався достатньо неплохо на свого суперника. Ну и подъехал на этого соперника и Грачев, что в любом случае скажется хорошо на атакующих действиях команды в зеленых футболках. Наличие его, я бы так сказал, прибавляет уверенность в Торису. Сейчас свисток и... Ивашек. Пашук. Зараз не обрізав. Звичайно, намагався пробитися. Кривошея пробиває. Непоганий, в принципі, за силою. Постріл вийшов у Вадима. Да, і сонечко ще зайшло за тучі, аж так сразу стало как бы поактивнее, я би сказав. І от ударом відмітився Кривошея. А тут такий пробний навес. Зеленський з м'ячом. Притримує зараз м'яч Талас. Тренко намагається здогнати м'яч. Довелося зачепитися. Значить, не вийшов за межі, але тут вже доведеться побігати добряче Іващико Олександру, аби втримати. Да, ну догоняють. Я б сказав, що грамотніше буде віддати першого номера повністю Таласу і грати на контратаках. Посмотримо, зможуть ли іменно так грати в Торіс. Ну, по-моєму, що якраз за це за цель вони і поставили. Анченко притримує м'яч від пасової на Григорія Петренка. Той одразу розганяється, скидка. Шук, класний зараз на Нанченко. Класний постріл за силою. Думаю, не просто було впоратися Кисляку цим м'ячем, якби він прицільно шутів. От хороша нагода в Торісі забувати. І отличніший момент, да, що тут сказати. Буде невеличка у нас заминка, адже м'яч вилетів на сусіднє поле. Мамалат. Присягу його. Петренко. Влучає. Ну так, да, вже Богдан на Кривошею, судя по всьому, подавав. Мамалат, Владислав. Клачай, Мамалат, Гусев. Играет между игроков неплохо. Квашук. Решается на обводку сам. Но тут немножко, я бы так сказал, врезается он футболиста команды Вторис. Ну и мы видим, что будут подавать штрафной Талас. Ну или бить. Ананчика у мяча. По силе неплохой удар, но пока что выше. Кисляк. Сразу же кидаем. Поле. Вперед, выше попросите, выше подтяните. Кизмирук Назар протримує. Продовжує далі на Юречко.
Тут на Шаманська. Плоуцкий, знову Шаманський з м'ячем. Опасно так было играться. Ну и тут Ивашик Александр технично подбирает под левую в своей манере и забивает. И это гол 1-0. Дается выйти Талас вперед. Ну что ж, классно подловили. На помилці. Стоит также отметить, что только произошла смена четверки. Вышла, я бы так сказал, та четверка, как раз, которая хочет играть первым номером. Сразу же Александр прочувствовал этот момент, отобрал и забивает. А одразу же пішов на заміну. Плагуцький, ну там перший Зеленський на м'ячі, однозначно, одразу вже вкидає. Ніколайзен. Пас назад на Ананченко. Гарбар. Хороший збор сьогодні у Талоса, що сказати. Учитывая то, що вони із сімером достатньо неплохо показують, я би так сказав, ігровий тонус, то вже дев'ятером точно зможуть показувати достойніший футбол. Ніколайзен. М'яч удара. Незручний то постріл був насправді для Кисляка. Зарка Змирока. Притримує м'яч. Пасове на Плавуцько. Юречка, навес. На Плавуцького не доходит передача. Ніколайзен сразу в касание играл на Ананчика. Ну, этот навес перехватили. Казмирук. Пасово назад на Шаманську. Ну, Казмирук, сайт корпус здесь. Плавуцький. Ну, там справді була гра рукою. Попало. Так он же выиграл себе таким образом. Бігай. Закид до Нанченко. Непогано звільнився від опіки і знайшов ту вільну зону для удару. Казмирук, Шаманський, потім Казмирук, Плавуцький, Юречка, перепасовується активно зараз Торіс. Да, нужен їм м'яч, звісно, тому що пропустили і тепер приходиться создавати. Якраз та четверка, якраз, я б сказав би, яка може контролювати м'яч, як мінімум, і от ще то не свій шанс. Ну, правда, зразу для Талоса це комфортна гра, тому що на контратаках грати вдвойні, удобно і приємно. Юречка одразу же розганяється. Ну тут хороша нагода забивати у Торіса. Просто до суперверного. Наверное, чересчур даже довго сейчас розігрували. Та, мабуть, треба було бити і Шаманському. Але не чекати. Гарбар. Грає правее, Ніколайзен. Ой, прошу прощения, Ананчик. Розганяється одразу ж через центр на Івашика Владислава. Десять футболістів зараз присутствують. За Авторіс. І 9 за Талас. Хороший збор. Назар. Змірук на Шаманського. Плавуцький не успіває за цим м'ячем. Непорівняне зіткнення, трошки не встигає на цей м'яч. Ананченко. Шаманський на Плавуцького. Грачов. Через центр на Казмирука. Знову цим з м'ячем. Шаманський. Казмирук. Сыграл проще, правее. Ну, тут перехватывает Гарбар Ярослав. И на вынос вот таким образом. Мяч, правда, подкидает пределы поля, и Грачев Максим будет водить. Дальше разыгрывает. Шаманский притримує. Мяч через центр. Не совсем. Да, ладно. Досить жорстко, как бачимо. Борется за мяч. Гравці обох команд. Але без особливих грубощів. Гарчов притримує м'яч. Непоганий, в принципі, удар. Хто ж міг подумати з такого острого кута? Да є момент зараз у Торіса. Що твориться? Дається Талосу відбитися. Грачов грає правее. Гусєв. І проходить ця передача.
Мірчук притримує, відпасовує на Плавуцька, а той намагався сам пробитися якось. Ну і хороший штраф, але зараз є. Не для вторіс. Дучись висок. От не наважився чомусь на удар. Грачов, я навіть не знаю, можна було б спробувати вистрілити. Ваще, як Владислав намагається якось пробитися. Усів через центр накличає, де продовжує одразу ж на Грачова. Досить високий темп. Зараз обидві команди взяли. Класний постріл від Максима. Але м'яч вилітає. Ніколайзен тут же розганяє вже контратаку. Так. Хороший темп, показуючи з команди Ананченка. Дається пробратися. Івашчик неплохо здесь проходив. Так, Влада, але замикання немає. Я вже от час. Сляк підтримує через центр. Гусєв одразу ж продовжує. Грачов втримав м'яч. Неплохой сброс мы видим от Богдана Клочая, и Максим придерживает мяч в ногах, играет на Владислава Мамалата. Прижимай, нельзя киперу. Нельзя. Но вдається гарячо перехитрувати, и одразу же Максим розганяє атаку, підключає Клочая. Непогано, в принципі, але поспішив той трохи, мабуть, і Гарбар збиває трохи темп атаки в Торіса. Классные скоростные качества у этого футболиста. Мы не раз это говорили. Но и тут не благодаря им. Не только им, как говорится. Он умудрился остановить эту атаку. Гарбар на Квашука. Юрий разгоняет. Мяч. Ивач Владислава работал. Ананченко отыграл на Гарбара. Дальний закид, удар! Гусев почти обработал этот мяч. Чуточку ему не хватило. И сразу же контратакует Талас. Многовато, честно говоря, замахов ложных было от Владислава Ващика. Дальний закид, по сути, в никуда. Клочає, притримує м'яч, відпасовує назад. На Грачова. Грачов. Между игроков хорошо сыграет на кривошею. И снова Грачов. Класний постріл, а вдається Зланецькому відбити. Удар очень плотний, ми видимо Максима і... Гречко тут не влачає, просто по м'ячу, одразу ж Талас хоче в контратаку вийти. І свого ж зробив здесь. І тут штангу влачає, да. Просто щось неймовірне насправді. Я сам виноват, я ж говорю, бля, Дім. Рука, ні? О, о! Ну, поправи! Кривошеєм, Грачов. Ходить в центр Максим. Далековато для удара, поэтому решается посмотреть, как говорится, вторым ходом, как развить атаку. Ивашик подхватывает в центре, движется вперед в сторону ворот соперника. Правее на Ананченко, ну и тут сразу Шиманский. Много у нас, большое обилие борьбы, столкновений. Просто порушили право проти Максима. Одразу же він розігрує. Казмирук. Посовано Шаманського. Обігралась. В принципі, можна спробувати і далі. Але Ананченко не так-то й просто переграти, як бачимо. Ващик Владислав розганяється. Самому вдається пробитися. Але удар. Класне скоростне качество у Влада. Обійшов від Шаманського. Легко як-то.
Грачев. Классно. И супер момент, да, опять же, у Игоря Шаманского. Перехоплення від Івачка Владислава. Вирішили потримати. Зараз сталося м'яч. Владислав. И как Грачев. Ой, прошу прощения, Юречка, Дмитрий, да. Играет и руками здесь у нас. Да, это однозначно. Буде картка. Да. Ну, это серьезный разворот событий, я бы это так, наверное, озвучил. Ну що ж, не просто ясна річ буде Талосу після такого видалення. Скажи, Ананченко буде в ролі голкіпера. Ми побачимо, скільки добре він з цим порається. Квашук на винос грає. Как точно, прямо в сторону ворот. Кисляк бросает на Грачева. Максим разгоняет атаку. Дает поперечную передачу на Юречка. Снова Грачев. Ну, удар сорванный, как навес. Ананченко. Петренко, ну нужно такие обрабатывать мячи-то. Сразу же разыгрывает Торис. Тавуцкий, Витасовина. Шаманского, то на Юречко. Цей епізод є такі суперечки викликав з боку гравців Талоса, але вона насправді. Ивашик на Петренко. Петренко играет на Квашука. Пробити. Чирк-то був. И это кутовый для Талоса. Петренко навешивает на Ананченко. Через назад. Вот так. Олег, 2.37 запускай. Вот будет 2.37. Три футболиста в поле сейчас. И вместо того, чтобы контролировать, конечно, мы видим, что не воспользовались своими моментами. Выходим. Дальний закид. Змирок Назар підбирає, обігралися. От зараз є, опять же, попытка би розіграти пошире, как-то поконтролювати, але ні, Талос хорошо контратакує. Рука! Атакує плечо! Плечо, вставляє руку! Показуєш плечо! Плечом сыграл! Я теж вважаю, що на самом деле плечом в этой ситуации хорошо б сыграл. Лично з нашого ракурса, мені кажется, було ідеально видно. Хоча на повторі можна посмотрети. Ну і близько до 5 фолів вже підібрали, до 6, вірніше, підібрали Сталось, рівно 5 у них. Да, але ну і грати немного. Тут 13 секунд грати. В меншинстві, можна так сказати. Петренко одразу ж одним доторком намагався переправити. Кисляк вбрасує на Юречка Дмитрія. Опасно такие передачи отдавать. Ивашик. Притримав, намагається якось пробитися. Зрештою, Петренко підключився там до боротьби, але, як бачимо, без особливого успіху. Торіс розігрує, Казмирук Назар підпасовує Плавуцько. Передача.
вдається втримати м'яч зараз саме Торісу. Скільки не засідала. Івашик догоняет этот мяч, Александр. Входит в сторону. И опять же в своей манере пробивал. Мог забивать. Петренко недоволен, ждал передач. Но момент классный, конечно, был у Талас. Вдається Шаманському там все ще не дати Петренку доторкнутися до м'яча, одразу же розігрувати. Тут порушення помітив рефері. Виїхав в заднє. Как мне кажется, вахил, по крайней мере, Александр Иващик, Юречка. Такие он смены вратаря. Ананченко. Арбарыка, совсем упомянул, но... Удар! Кутовый и зарубляет Талас. Ну что? И неплохой сейф в целом делает. Кисляк хоть издалека и пробивали. Тут банально... Саня, пойди в дальний. Саня, в дальний забіг. Закид. Ну я не дотягнеться. Там Квашук засидно. Пойди, Тафас, пойди. Кузьмирук навешивает. Да, без рук. Это Санчик ему напоминает, что он вратарь. Все-таки. Ну и в рисковое время первого тайма у нас счет 1-0. Выигрывает Талас.